чим ми дихаємо? 17 квітня це питання задавали один одному та фахівцям не лише кияни та мешканці Запоріжжя. Від самого ранку мешканці Дніпра спостерігали смог і характерний запах чогось горілого. Версій багато – від аварії на Запоріжсталі до Чорнобильської пожежі. Але це не дим з Чорнобиля, заспокоюють надзвичайники. І на Дніпропетровщині також великих пожеж не було. Задимленість пояснюють так. Зараз у регіоні панує антициклон. Йому властивий підвищений атмосферний тиск. Він і прибив до землі вихлопи численних заводів, що працюють в області. Це смог, який є продуктами виробництва наших підприємств. Щоденно здійснюється радіаційне спостереження підрозділами головного управління 4 рази на добу. Тому можу запевнити, що радіаційний фон на сьогоднішній день у межах природньої допустимої норми – це 0,12 мілірентген.